Батальйон «Патріот» та благодійний фонд постійно беруть під опіку нужденних самотніх людей похилого віку, надаючи адресну допомогу стареньким. Кожен отримує найнеобхідніше. Особливо гостро такі люди потребують ліків, на які часто не вистачає коштів. Валентина Юхимівна Романенко зовсім самотня. Старенька живе в жахливих умовах. Доля не була до неї привітною, а тепер, коли вона потребує особливої турботи, жінці нема кому підставити плече допомоги. Батальйон «Патріот» та благодійний фонд завітали до жінки та привезли їй такі необхідні ліки. К сожалению, сьогодні одинокі пожилі люди предоставлені самі собі. Наш фонд завжди заботиться о них. Ми стараємося оказувати пасивну адресну допомогу. Самое важное для больного человека, кроме, конечно, внимания, заботы, это возможность приобрести медикаменты для лечения. Мы совместно с батальоном «Патриот», который присоединился к нашей инициативе, понимая, что с такими ценами на лекарства, которые сейчас у нас есть, одинокому человеку, пожилому, которому некому помочь, их приобрести просто невозможно. Мне очень больно и горько осознавать то, что рядом с нами живут такие люди. И мы потихоньку начинаем о них забывать. Эти старики, они уже на сегодняшний день не могут себе чем-то помочь. И глядя на это, надо всем непременно осознавать, що в першу чергу треба допомагати таким людям, як вони. Історію Людмили Олексіївни без слів слухати неможливо. Страшний нещасний випадок забрав у неї доньку, яка залишила після себе маленького сина. Муж умер, коли муж живий був, дочка жива була, то труднощів, звісно, не було таких. Муж умер у 2003 році, інфаркт. А після мужа дочка. Наразі жінка не здужує, їй постійно потрібні ліки. Вона інвалід з хворим серцем, зараз живе заради онука, який навчається в області та є її головною радістю та гордістю. Медикаменти, передані представниками благодійного фонду та батальйону «Патріот», жінці вкрай необхідні. Волонтери переконують, допомагати таким людям для них справа честі.